В кінці доповіді повинна бути обов'язково заключна частина, тобто підсумок і висновок. Ти можеш користуватись наступними шаблонами. In conclusion, I would like to say that, тобто як висновок, я б хотів сказати, що, або, in my opinion, на мою думку, it appears that, виявляється, що. Саме у висновку ти можеш виразити свою власну точку зору стосовно цього проблемного питання, яке досліджувалось у доповіді.